Тут я бачу, я так думаю, що це представники, вірніше, Євромайдану, дать, або ті, хто підтримує Євромайдан. Ну, ось, а далі, знову ж таки, це вулиця Іванова. А куди ми поїдемо, я не знаю. Вижу там, да, наверное, там? Та-та. Так, ось, знову ж таки, це тут ми бачимо міліцію. А, це ми прийшли на цю вулицю. Це... Бачимо, в капюшончиках ховають лиця. Ну так, не йшло. Куди ти їх вже забрав? А во дворі там я не обратив внимания, були, ні? Ні, во дворі пусто, там вже була куча, а зараз там пусто. Куди ти перебазірував? Андрій, стоїть, будь це кахіше свій дерево, кафе? Кафе там мангарит, или что обычно? Да, лучше кафе на дне гнать. Растворим кофе с ним. Поэтому... Ну, какие-то гринхаусы, нет? Ничего, это... Гринхаус.